четвер для міста та області розкажу просто зараз. На часі новини, далі про таке. Захиститись від коронавірусу. Про хід вакцинації у Запоріжжі розкажуть журналісти на часі. Час реконструкції. Як незабаром зміниться центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка». На Запоріжжі за добу коронавірус підтвердився у понад 1000 осіб. Життя 25 людей врятувати не вдалося. Напруженою залишається ситуація безпосередньо в обласному центрі. Вчора ковід підтвердився у понад 500 містян. Натомість в Україні позитивний тест на коронавірус отримали майже 25 тисяч осіб. Найбільше інфікованих зафіксували у Києві, на Дніпропетровщині, Харківщині, Одещині та Івано-Франківщині. Тим часом в країні продовжується кампанія з вакцинації. Щеплення за добу зробили понад 277 тисяч українців, 11,5 тисяч з них у Запорізькій області. У МОЗ повідомляють, в Україні вже зроблено понад 20 мільйонів щеплень проти коронавірусу. І закликають людей не зволікати з вакцинацією, адже тільки так можна вберегти своє здоров'я. Медики зазначають, 91% госпіталізованих минулого тижня не мали жодної дози вакцини. Дякую всім, хто вже зробив свідомий вибір і прийшов на щеплення. І прошу всіх, хто ще цього не зробив, прийти на щеплення якомога швидше. Сьогодні понад 34% українців віком від 18 років отримали хоча б одну дозу антиковідної вакцини. У спецкостюмах вони проводять мінімум 8 годин на добу та щодня дивляться в очі тим, хто мріє лише про одне – дихати самостійно. Це все про запорізьких медиків, які лікують хворих на COVID-19. Нині ситуація у міських медзакладах стабільна, але досі складна. Майже всі вони заповнені важкохворими пацієнтами. Скільки інфікованих перебуває у 7-й міській лікарні, розповість Яна Потоцька. Респіратор, шапочка, дві пари рукавичок, бахіли, спецкомбінезон, окуляри або щиток. Так, щодня одягається медперсонал 7-ї лікарні перед зміною у ковідному відділенні. Кажуть, у таких костюмах проводять від 2 до 9 годин, а зміна у відділенні триває добу. Зазначають, вже 2 роки працюють у такому режимі і часу на відпочинок практично немає. Второй год работы. Смена 24 часа в сутки. Так как я здесь дежурю 24 часа. Дежурный врач-реаниматолог я. То есть помимо своего отделения интенсивной терапии оказываю неотложную помощь по этажам. Тяжело, не спорю, тяжело. В таком темпе работать тяжело. Но я как-то справляюсь. Складно не тільки фізично, а й морально, кажуть медики. Особливо, коли хворого на ковід пацієнта не вдається врятувати. Лікарі зазначають, люди часто нехтують своїм здоров'ям. Ми стараємося спасти всіх, але не кожному вдається. Тому що люди, більшість з них не вакцинувалися ніколи. Вони думають, що ковід – це видумка преси, да? І видумка Мінздрава. Насправді це не так, це доволі таки опасна інфекційна болезнь. Они лечатся амбулаторно дома и потом приезжают уже к нам с сатурацией 20-30. Ну, это очень тяжело таких больных вот вытащить. Станом на сьогодні 7-ма міська лікарня заповнена на 74%. Реанімація на 12 пацієнтів зайнята повністю. Медики кажуть, ситуація в закладі стабілізувалась, виписувати пацієнтів стали більше. Проте тяжкі хворі продовжують надходити щоденно. Станом на останню неділю десь ми наблюдаємо, що кількість виписаних хворих більше, ніж хворих, які поступають. Але можу сказати, що ті хворі, які поступають, вони все ж тяжкі, так вкрай тяжкі. І ті, що знаходяться на лікуванні, на ліжках, на теперішньому, всі вони знаходяться у тяжкому, вкрай тяжкому стані. Всі вони потребують кисневої підтримки. У медзакладі кажуть, киснем забезпечені повністю. Мають 12 ШВЛів, 140 кисневих концентраторів, також обладнано 160 кисневих точок. Медики кажуть, для того, аби не було перебоїв з киснем, цілодобово працюють не тільки лікарі. Ми забезпечені киснем від потреби. Нас заправляють 3-4 рази на добу. У нас немає дефіциту кисню, немає проблем. У нас техніки працюють цілодобово, які забезпечують заправку кисневих концентратів, кисневих циліндрів цих, які контролюють, як споживається кисень в відділенні, контролюють безпечність всіх систем.
Лікарі зазначають, із понад 190 пацієнтів, що перебувають у лікарні, лише четверо отримали одну дозу вакцини. Пацієнти з повним курсом вакцинації до закладу не надходили взагалі. Вакцинованих двічі на ліжках стаціонару немає. Це хворі, які якщо і хворіють, то вони хворіють в легкій формі і лікуються амбулаторно. Перебуваючи на варті здоров'я запоріжців, медики мріють лише про одне. Щоб этот ковід кончився. От і вся мечта. Яна Потоцька, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Якщо ви не йдете до пункту щеплення, то медики приїдуть до вас. У Запоріжжі продовжують працювати мобільні бригади, котрі вакцинують на підприємствах або ж просто приїздять за заявками жителів. Зокрема, сьогодні завітали до військового містечка, що у Шевченківському районі. Як працює мобільна бригада, приїхав перевірити і виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Більше розповість Ілона Скидан. Зранку біля амбулаторії вишикувалась черга охочих зробити щеплення від COVID-19. Люди кажуть, давно хотіли, аби сюди приїхала мобільна бригада. Адже дістатись до центрів вакцинації літнім людям та жінкам з малими дітьми складно. Не можуть, 8-ю поліклініку, вже давно люди провакцинувалися, ну просто ніхто не організував. Із проханням організувати роботу мобільної бригади місцеві звернулись до виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міськради Анатолія Куртєва. Вирішення питання чекати довго не довелося. Спасибо велике, що людей не забувають, що йдуть навстрічу людям. Вакцинуватись виявили бажання сотня жителів різного віку. Щеплення робили трьома видами вакцини на вибір: Коронавак, Pfizer та AstraZeneca. Нам нікуди не треба їхати, дуже удобно, і я навіть довольна. Я не представляла, що це буде так. А оказується, все організовано, все упрощено, ну і як положено. Лікарі зазначають, після сьогоднішньої процедури мобільна бригада повернеться сюди через кілька тижнів, аби зробити другу дозу. Мешкає тут більше 4 тисяч дорослого населення, тому я думаю, за сьогодні ми всі, хто бажає, скільки треба буде працювати, до того часу будемо працювати, поки не щеплимо всіх бажаючих. І потім повернемося вдруге на другу вакцинацію. І через 2 неділі повернемось тих вакцинувати, хто коронаваком. Сьогодні зробимо перше щеплення. І через 3 неділі тих, хто сьогодні щепився, Pfizer. В свою чергу Анатолій Куртєв зазначив, мобільні бригади і надалі виїжджатимуть на вакцинацію у віддалені куточки міста. Робота у цьому напрямку триває. Я вас прошу, будь ласка, можливо, нам потрібно зробити якийсь там автобус, який буде виїжджати, да, на там на вулицю. Да? Ми плануємо зараз мобільні бригади відправляти на Верхню Хортицю, там, де розташована амбулаторія на Істоміна 17, і там будемо вакцинувати мобільними бригадами на тому тижні. Дивіться, у нас це все зараз йде по плану. Ми підключаємо і бізнес, ми вже підключили і духовенство. І ще є люди, ініціативні люди, які мешкають в нашому місті, які хочуть організувати вакцинування. Загалом у Шевченківському районі працює 4 пункти масової вакцинації та 2 кабінети щеплення. Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z. З початку року за порушення карантину в Олександрівському районі склали понад 2 тисячі протоколів. Перевірки підприємців відбуваються щодня. Із запровадженням у місті червоної зони мобільні групи проінспектували з 500 закладів торгівлі. Сьогодні відвідали магазини в районі вулиці Запорізької. Інспектори перевіряли наявність журналів температурного скринінгу, засобів захисту, розмітки в приміщенні та графіків дезінфекції. Жодних порушень не зафіксували. Ось сьогодні, наприклад, із там 5 вже перевірених об'єктів радіє те, що порушення не виявлені. Наявні і сертифікати, і дотримання маскового режиму відбувається, і засоби в наявності, розмітки, тобто ті вимоги, які передбачені постановою 1236 Кабінету міністрів України, вони виконуються. Провели рейд по вулиці Запорізькій щодо стихійної торгівлі. Це найбільш жваве місце діяльності нелегальних підприємців. На час перевірки на першій же точці виявилося, що власник товару вже має акт про порушення та очікує на вирішення питання за місцем його прописки в Запорізькій області. Продавчиню змусили зібрати товар, інші ж підприємці терміново згорнулися. Також під час рейду звернули увагу на пересувні точки торгівлі. Наразі вирішується питання щодо їх прибирання та запровадження спеціальної дорожньої розмітки, аби завадити їхньому паркуванню.
За результатами сьогоднішньої перевірки діяльність, тобто торгівельна у невстановленому місці, не велася. Проте щоденно проводяться рейдові перевірки з зазначеними адресами, складаються протоколи, а також готуються матеріали для звільнення території від самовільно розміщених об'єктів. В разі виявлення складається протокол за статтею 152 Кодексу про адмінправопорушення. Санкція зазначеної статті передбачає собою накладення штрафу від 340 до 1700 гривень. Коротко про надзвичайні події в регіоні – далі у нашому дайджесті. У Дніпровському районі міста вночі загорівся «Мерседес». Це сталося на вулиці Товариській. За даними рятувальників, пожежа почалась у моторному відсіку. Вогонь приборкали за лічені хвилини. Постраждалих немає, причина загоряння з'ясовується. Запорізькі поліцейські викрили жінку, що збувала контрафактні цигарки. Безакцизну продукцію продавала в кіоску на малому ринку. Під час обшуку там вилучили понад 100 пачок цигарок. На порушниці склали адмінпротокол, їй загрожує штраф. У Вознесенівському районі патрульні виявили автівку з краденим металом. Водій та пасажир зізнались, що ці предмети задля власної наживи викрали з водостічної системи на вулиці Тбіліській. Окрім цього, під час обшуку у кермувальника машини знайшли пакунок з наркотиками. На місце викликали слідчих для подальшого з'ясування всіх обставин. Статистика COVID-19 та хід вакцинації у місті – про це та інше говорили у першій частині випуску. Йдемо далі. Час реконструкції. Як незабаром зміниться Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка». Їх залишають на вулиці, знущаються над ними, а вони продовжують вірити людям. Хто у Запоріжжі опікується покинутими тваринами та як реабілітують хвостатих? Пил, окис азоту, чадний газ та важкі метали – все це потрапляє у повітря при спалюванні листя. А як правильно його утилізувати – дивіться далі. У Запоріжжі створюють відділення для термінового влаштування дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Для цього реконструюють частину приміщень на проспекті інженера Преображенського, 3. Цього літа там стартувала перша черга робіт. Як триває хід реконструкції, перевірив виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв. Більше про те, коли відкриється заклад, розкажуть наші журналісти. 4 місяці тому у частині закладу «Затишна домівка» почалась реконструкція. Передусім, робота стартувала на даху, який протікав. Зараз будівельники майже завершили покрівлю та продовжують фасадні роботи. У майбутньому тут відкриють відділення для термінового влаштування дітей, які опинились у складних життєвих обставинах. Як просуваються роботи, перевіряє виконуючий обов'язки міського голови та секретар міськради Анатолій Куртєв. У нас дуже нагальна потреба, тому що дуже багато дітей, які залишаються без батьківського піклування, а ті притулки, які сьогодні є на території міста Запоріжжя, це Узбекистанська і притулок «Надія» православний, це взагалі громадська організація, яка допомагає. Вона надто переповнена, і 90% дітей – це саме місто Запоріжжя. Тобто ми надаємо і нашій області можливість влаштувати, і самі залежні. На сьогодні у нас в наших дитячих лікарнях перебувають діти, 12 дітей у нас в першій лікарні, є в 5 лікарні, які ковідні сьогодні, і ми не маємо можливості їх десь влаштувати. Тому прийнято рішення розширити наш центр соціальної підтримки дітей та сімей «Затишна домівка». Відділення буде приймати дітей віком від 2 до 18 років. Перший поверх облаштують для дітей з інвалідністю, другий – для більш старшого віку. Крім цього, у закладі буде також харчоблок, навчальні та ігрові кімнати, спортивний зал та медпункт. Усе це запланували у другій черзі реконструкції. На наступний рік нам дуже потрібно. Це майже 14 мільйонів. Це повністю ми робимо внутрі. Робимо так, що ми можемо заїжджати і надавати вже допомогу дітям. Третю чергу – благоустрій. Планують робити вже після заселення відділення. На це витратять близько 4,5 мільйонів гривень. У закладі діти зможуть перебувати до 3 місяців та згодом повертатись до біологічної родини. В іншому випадку діти будуть знаходитись до 9 місяців у той час, як служба у справах дітей шукатиме нову родину. Чужих дітей не буває. Я дуже горд зараз, що у нас є такий проект, що ви його виконуєте в строк, і дай Боже, щоб у нас все вийшло. Дійсно, він сучасний, він затишний, і дійсно, як кажуть,
відповідає на вашій назві, да? Да. Затишна домівка. Це дійсно, от дивіться, у нас дітки знаходяться в пологових будинках, в лікарнях. Там недостатні і увага до них. А якщо ми сформуємо такі центри, то дійсно дитинка буде ухожена. Ми розуміємо, що сьогодні нам потрібен той заклад, який буде місто Запоріжжя приймати от відразу, зараз. І, можливо, навіть не потрібно буде і лікарня, тому що тут буде медична сестра. Вона може буде оглянути дитину і прийняти, а вже вирішувати питання, що завтра робити. Ми будемо завтра зранку, тому що вона буде в ізоляторі перебувати. Дане відділення, воно буде мати і там, де будуть на карантинні умовах, да, перебувати, з окремим виходом, тобто ми можемо користуватися і не мішати іншим дітям. То, що окремо для наших дітей, які від 2 років до 6, ну і дорослі, які будуть на верхньому поверсі вже. Ну, тобто ми так роздрукували собі таку схему, щоб всім було затишно. Зараз за 20 запорізьких дітей перебувають у дитячих лікарнях або притулках області. З відкриттям відділення таку малечу одразу будуть влаштовувати сюди, де будуть створені всі умови для їх комфортного перебування. Євгенія Верті, Артем Тімченко, телеканал ЗЕТ. Захистити вусатих та хвостатих. В Україні набув чинності новий закон, спрямований на захист тварин і посилює покарання за жорстоке поводження з ними. Він передбачає штрафи та навіть ув'язнення. Втім, на чотирилапих, котрі вже постраждали від рук людей, дія закону не розповсюджується. У Запоріжжі долею таких тварин опікуються волонтери. Вони власними силами створюють притулки для тих, кого врятували з вулиці. Наші журналісти побували в одному із таких закладів. На их глазах там сбили собачку, вот эту мартышку. Вот. Естественно, водитель не остановился, уехал. Вот они остановились и начали там по интернету смотреть, где ближайшие клиники. Вот. Нашли на Иванова. От і вже там врач дав мій номер телефону, і тож попросили, щоб ми його забрали. Так, у захисника Юрія з'явилася підопічна, що тепер відгукується на мартишку. На байдужі знайшли її збитою на трасі. Ветеринари виявили собачки черепно-мозкову травму. На щастя, хвостату пацієнтку вдалося виходити. Нині вона добре себе почуває і вже близько півроку перебуває під опікою притулку «Шанс». Ну, кушає всеядне. У нас вони всеядне, все кушають. От така дівчинка компанійська. Вот, ну, похоже на мартышечку. Да? Она игривая собачка, там очень, вот видите, как она прижимается, там все вот это, вот, компанейская, вот это, бегает, прыгает, скачет. От, звісно, заводять. Ну, молоденьке. Зоозахисники розповідають, більшість знайдень у притулку стали жертвами поганого поводження. Зокрема, є ті, кого намагалися отруїти або просто полишили на вулиці. Наголошують на проблемі зі стерилізацією, адже господарі часто нехтують цим питанням. Випускають власних улюбленців, так би мовити, погуляти, а через це на вулицях з'являється ще більше безпритульних тварин. Для них это нормально, пожалеть свое животное, не простерилизовать, а потом выставить на улицу в мороз, в жару коробку с 12 щенками, там 4 котятами. И потом эти животные летом в жару, они умирают от жажды, от солнца. Зимой они в мороз голодные, умирают от мороза. А ведь надо было просто всего лишь навсего простерилизовать своє животное. Притулок «Шанс» працює вже близько 10 років. За цей час його волонтерами врятували чимало собак та котів. Аби утримувати тварин, необхідні кошти, бо більшість підопічних потребують лікування, а ще мають регулярно харчуватися. Окрім цього, закликають небайдужих допомогти з їжею та теплими речами. Помощь нужна приюту, это сухой корм. Потому что сейчас особенно зима, очень сложно что-то варить, разносить, холодно. В принципе, сухой корм – это самый идеальный вариант. Можно теплые вещи вот сейчас тоже на зиму. Будет тоже хорошо, но в основном вот корм, корм, корм. Усі необхідні контакти притулку «Шанс» можна знайти на їхній офіційній сторінці у Фейсбук. Зокрема, там міститься інформація про тваринок, яких можна взяти під опіку. Є там і світлини нашої хвостатої героїні мартишки. Разом із іншими вона понад усе чекає на люблячу родину. При цьому захисники вкотре наголошують – тварини – це не іграшка, а велика відповідальність. Олександра Прошна, Антон Бондаренко, телеканал «Зет». До редакції новин на часі звернулись мешканці багатоповерхівки по вулиці Академіка Олександрова, 5. Скаржаться, у двох під'їздах будинку на стінах пішли тріщини. Під час дощів всередину потрапляє вода, шматками відвалюється штукатурка. Люди кажуть, багатоповерхівка руйнується на очах, а ремонту немає. Ситуацію з'ясовувала наша Анастасія Федоренко.
Цій багатоповерхівці на вулиці Академіка Олександрова, 5, вже понад 40 років. Мешканці будинку розповідають, упродовж цього часу не було жодних суттєвих ремонтів. Зараз у другому і третьому під'їздах стінами пішли тріщини. Шматками відвалюється штукатурка. Мы с этой проблемой обращались уже в компанию в 2019 году, после чего нам поставили маячки на разрушительных моментах. Из 2019 года то, что у нас в подъезде сейчас есть, нам ничего не сделали. После ливней, которые были вот этим летом, между 8 и 9 этажом на площадке там посыпалось, не то что посыпалось, а выпали куски штукатурки огромные. Зараз ця багатоповерхівка знаходиться на балансі керуючої компанії «Місто для людей». За словами мешканців, вони залишили заявки з приводу проблеми, що виникла у будинку. Люди кажуть, бояться за стан будівлі, а ще за власні життя та здоров'я. З кожним дощем становиться все хуже і хуже. Ця вся теч через ось ці шви, вона протікає в дім. В дом, естественно, випадає ця штукатурка. Ну, що відбувається? Просто-напросто плити розходяться. В итоге что, эта плита упадет кому-то на голову? У керуючій компанії кажуть, про ситуацію у будинку знають, однак зараз немає накопичених коштів для виконання таких робіт. Пропонують два варіанти виходу із ситуації – укладення індивідуального або інвестиційного договору. Мешканці, коли укладають індивідуальні договори, вони можуть, по-перше, прописати перелік пріоритетних ремонтних робіт, які вони хочуть, щоб були виконані в їхньому будинку. Вони визначають, яку кількість коштів вони готові і хочуть накопичувати на ці ремонти. Також є така опція, як інвестиційний договір. Тобто, якщо є роботи термінового характеру, їх можна виконати, уклавши договір одразу, тобто керуюча компанія інвестує кошти, а розрахунок буде здійснюватись поступово в рамках звичайної оплати за послугу управління. У керуючій компанії пообіцяли, що протягом 2 тижнів зустрінуться із мешканцями, здійснять обстеження будинку та обговорять, як саме можна вирішити проблему у багатоповерхівці. Анастасія Федоренко, Юрій Поворознюк, телеканал ЗЕТ. Легенді вітчизняної хірургії та трансплантології Олександру Ніконенко виповнилося 80 років. Він гордість Запоріжжя та України. Його ім'я добре відоме і за кордоном. Завдяки Олександру Ніконенку трансплантація отримала поштовх і почала розвиватися. З нагоди ювілею Олександра Семеновича в обласній філармонії влаштували урочистий захід. Привітати почесного громадянина Запоріжжя і видатного хірурга прийшли представники обласної та міської влади, а також друзі та колеги. Вони подякували йому за мудрість та професіоналізм. Від обласної влади ювіляру вручили медаль за розвиток Запорізького краю, а від міської ради він отримав орден пошани. Хочу вам подякувати за ваш талант, за ваш розум, за ваші золоті руки, за те, що ви врятували тисячі людських життів. Я впевнений, що сьогодні в цьому залі всі мене підтримують, що ви асоціюєтесь як прорив світової і вітчизняної хірургії, медицини. А ваш опит і ваш досвід, який ви вклали в розвиток трансплантології, просто не оцінив. Тому ще раз сьогодні хочу вас привітати з ювілеєм, побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя і позитивних емоцій. Олександром Ніконенком виконані сотні операцій, врятовані тисячі життів. Він вперше в Україні виконав успішну операцію з пересадки серця, трансплантацію печінки та одночасно нирки і підшлункової залози при цукровому діабеті. Під керівництвом Олександра Семеновича у 1992 році вперше в Україні був створений Центр трансплантації та хронічного гемодіалізу, де успішно проводяться операції з пересадки нирки, печінки, серця та підшлункової залози. С 83-го года я работаю в Запорожье, был заведующим кафедрой госпитальной хирургии на базе областной больницы. И мы, честно говоря, сделали достаточно много. Это и центр сосудистой хирургии, и центр кардиохирургии, и центр трансплантации. Ну и за это время подготовлено более 50 кандидатов, 10 докторов, которые активно работают сейчас в Украине и у меня на кафедре, и в медуниверситете. И в других
городах Украины и за рубежом. И я думаю, что вот самым большим достижением, как вот я считаю, это создание вот такой работающей команды, которая постоянно ищет что-то нового. Окис азоту, чадний газ та важкі метали здіймаються у повітря при спалюванні опалого листя. Медики запевняють, це може суттєво зашкодити здоров'ю, а в міській інспекції з благоустрою нагадують, спалювати траву, листя та гілки в Україні заборонено. За це порушнику доведеться сплатити штраф, він сягатиме 20 тисяч гривень. Тож, куди подіти опале листя, дізнавалась Ілона Скидан. Замість багаття – компостна яма. Так вже декілька років позбавляється від опалого листя Ілля Рябов. Розповідає, для цього не потрібні особливі знання – зусилля чи витрати. А сам компост можна ще й в якості добрива використовувати. Зачем же вибрасувати те, що лежить під ногами, є ціннішим сирьом? І ми почали експериментувати. Почали дуже просто. Вот из шифера ставили вот такие загородочки, и в эти загородки сбрасывали все растительные отходы. Так. Они вначале превращались как компост, то есть такое полуразрушенное состояние, но если их не трогать года 2-3, то оказывается, внизу скапливался настоящий гумус. На тому, що компостування не лише безпечний, а й корисний метод утилізації опалого листя, наголошують і екоактивісти. Як відомо, в природі все дуже взаємопов'язано. Тобто те, що виросло, має повернутися в землю. Це мільйонами років були закони біології такі вироблені. Відповідно, в екосистемах, у природних екосистемах, все листя повертається в землю і стає, повертає їй поживні речовини. Тетяна зазначає, останнім часом все більше запоріжців переходять на компостування. Втім, деякі городяни все одно порушують закон. І що осінь у приватному секторі знову палають багаття. Такий спосіб утилізації листя вкрай небезпечний, наголошують фахівці. При спалюванні 100 кілограмів рослинних залишків у повітря ввільняється близько кілограма небезпечних мікрочастинок. Дим від спалювання листя небезпечний для всіх, без виключення людей. Але найбільше страждають люди з хронічною патологією серцево-судинної системи та органів дихання. Справа в тому, що під час вдихання диму ці хвороби можуть загостритися, і це має також негативний вплив на здоров'я. Під прицілом опиняються люди, які мають алергічні захворювання. Насамперед мова йде про бронхіальну астму. Адже вдихання диму може спровокувати напади цієї хвороби. За тим, щоб мешканці не палили листя, пильно стежить міська інспекція з благоустрою. Восени влаштовують рейди приватним сектором. Проводимо роз'яснювальну роботу, до протоколів, до складання доходимо крайні рідко, тому що в межах і карантинних обмежень, і в межах ситуації, котра у нас в місті Запоріжжя відбувається, проводимо більше направлено на роз'яснювальну роботу, десь виписуємо вимоги щодо порушників, котрі намагаються це зробити. Інспекції з благоустрою кажуть, також за утилізацію листя у місті відповідають і районні адміністрації. Якщо ж ви стали свідком паління листя, інспектори радять одразу скаржитись через контакт-центр 1580. Та просять містян бути екосвідомими та відповідально ставитись як до свого здоров'я, так і до навколишнього середовища. Ілона Скидан, Антон Бондаренко, Артем Тімченко, телеканал Z. Більше інформації знаходьте у нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. Я ж на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі телеканалу Z. Новини спорту на телеканалі Z. Я вас вітаю. У другій лізі футбольного чемпіонату України підбито підсумки 17-го туру. До числа лауреатів увійшло двоє гравців запорізького «Металурга». Кращим молодим футболістом експерти визнали 20-річного форварда запорізької команди Олексія Сидорова. Він проводить найкращий свій сезон у кар'єрі. Цього сезону навіть у карнавальних матчах його роль головна. У Нікополі лідери групи «Б» виграли, забивши 6 м'ячів без відповіді. Сидоров забив сам, добиває
лікування після удару Шалфеєва, а також взяв участь на початковій стадії другої резолютивної атаки. Олексій постійно нав'язував боротьбу, відкривався для передач та сміливо діяв у чужих володіннях. В останніх трьох турах він незмінно відзначається результативними діями – 2 голи та 1 гольова передача. Загалом в нинішньому сезоні в активі Олексія Сидорова 10 м'ячів та 3 гольові передачі. Кращим правим півзахисником туру визнаний ще один гравець «Металурга» Єгор Шалфеєв. Протягом 2 тижнів запорізькі гандбольні клуби не мали ігрової практики. Офіційні матчі не відбувалися через збори національної збірної. Цих вихідних планується відновлення чемпіонату України. У суботу чергові матчі зіграють місцеві «Моторполітехніка» і «Академія гандболу». Напередодні колективи провели очну зустріч, аби відпрацювати певні нюанси гри. Для гандбольних уболівальників Запоріжжя протистояння цих команд не у новинку. Щороку ми споглядаємо битви «Мотора політехніки» та «Академії гандболу» у рамках української суперліги. Офіційні матчі характерні непоступливістю. Молоді хлопці буквально вгризаються у м'яч, жадаючи принести команді очки та покращити її становище у турнірній таблиці. Втім, конкуренти у суперлізі довели, що можуть бути друзями поза офіційною частиною сезону. Після 2-тижневої паузи у чемпіонаті України клуби влаштували товариську зустріч, аби у ненав'язливій атмосфері допомогти одне одному відновити ігрову форму. Все-таки недостаток таких от тренувальних ігор, іменно, які ми практикували кожен рік, практично в цьому году, це практично перша гра така тренувальна. Я думаю, що ми до неї повернемося, тому що, во-первых, це как бы повышение еще игрового опыта, это проверка того, что делается на тренировках. Это просто необходимо при подготовке к играм чемпионата Украины. У нас є резервісти, які тільки прийшли в нашу команду, їм не вистачає також ігрової практики саме з командами такого рівня, як Академія, як команди Суперліги. Тому дуже добрий, корисний, цікаві спаринги, завжди грати з Академією. Я думаю, що якщо там нічого не поміняється, то цю традицію будемо продовжувати. Потреба у такому спарингу пояснювалась також опонентами, котрі чекають на наші клуби цих вихідних. Академія гандболу гратиме проти одного з лідерів чемпіонату Донбасу. На підопічних Ростислава Леневича чекає дещо непередбачуваний візаві. Суперник, дебютант Суперліги цьогорічні Ужгородські Карпати. Вони заявили дуже голосно в 7-му чемпіонаті, отримавши перемоги на виїзді як із «Спартовиком», так і вигравши такі команди навіть ту академію. Тому, звичайно, ми готуємося як до кожного суперника відповідально, вивчаємо їх, працюємо над своїми якимись там домашніми заготовками. Керманичі запорізьких команд одностайно вважають, що очна зустріч пішла на користь. До того ж, маючи статус дружнього поєдинку, гра й завершилася дружнім результатом. Нічия 33-33. По самій грі було видно, що хлопці вийшли навіть у другому таймі більше, як би вже була картина така і в защиті, і в нападенні, більш-менш вже було видно. Тому тут вона ще раз ця гра сказала, що треба як можна більше грати. І ми, в принципі, вже договорилися о дальнейших наших співпрацю. Я думаю, що це буде регулярно, ми будемо проводити ці ігри. Матч проти Карпат «Мотор політехніка» зіграє у суботу. Початок о 17:00. Поєдинок між Академією і Донбасом відбудеться цього ж дня о 12:00. Микита Карпій, Ілля Гірник, телеканал «Зет». Найближчої суботи відбудуться матчі 18-го туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Запорізький «Металург» на своєму полі прийматиме «Балкани» з селища Зоря Одеської області. Телеканал «Зет» транслюватиме цю гру наживо, початок матчу на стадіоні «Сливутич-Арена» та прямої трансляції о 14-й годині. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!